У Миколаєві ось-ось розпочнеться купальний сезон. І до нього готуються не лише відпочивальники. Акваторії річок поблизу міських пляжів вже обстежили водолази. Також взяли лабораторні проби води. Тож, де зможуть скупатися містяни, а де цього краще не робити, розкажуть наші кореспонденти. Купатися можна буде на пляжах «Стрілка», що в центральному районі, «Прибій» та «Чайка» в Корабельному. На пляжі «Стрілка», згідно з лабораторними дослідженнями, вода не відповідає санітарним нормам. Про це під час засідання комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій розповів начальник профільного управління Олександр Герасіменя. Два рази йде перевищення граничних показників. Зараз відкриємо пляж, потім будемо їх лякувати. Осан. Підготовку зон відпочинку до початку купального сезону перевірила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Згідно з їх висновками, пляж на Намиві по вулиці Лазурні не готовий до прийому відпочивальників. Все через недостатню кількість рятувальних постів. Зараз їх там 3, а за нормами має бути 5. Члени комісії ухвалили рішення покласти обов'язки облаштувати пости, яких не вистачає, на підприємців, чиї заклади розташовані у цій пляжній зоні. Проєкт рішення передбачений заходи щодо облаштування зони відпочинку по пляжу Прибій. У нас відсутні там пітьові фонтанчики та біотуалети. На Стрілці є це, по пляжу Чайка теж виконується. Тобто один пляж, який на сьогоднішній момент не забезпечений пітьовими фонтанчиками, душовими та біотуалетами. За словами Олександра Герасименя, Інгульський район – єдиний в місті, де немає централізованих пляжів, тому керівництво адміністрації має розмістити таблички у місцях, де купатися заборонено. У тому числі під заборону потрапляє стихійне місце відпочинку біля нафтобази. Наталія Якобсон, Роман Базик для МСН.